Робоча назва цього випуску – «Як пережити рік 2020 і не з'їхати з глузду». Коли я її анонсувала учасникам програми, вони розуміюче посміхалися, бо тут одразу зрозуміло, про що йдеться. Цьогоріч до війни на Донбасі додалися пандемія, економічна криза, місцеві вибори, карантин вихідного дня. Словом, за 2019-го такого не було. Як усе це на нас вплинуло? Чи впоралися ми? Яких помилок припустилися та чи зробили висновки? Сьогодні підбиваємо підсумки року. Мене звуть Дарина Романська і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, говоримо про 2020 рік, підбиваємо підсумки і робимо висновки на майбутнє. Але спершу хочу наголосити, що наша знімальна група дотримується профілактичних заходів проти COVID-19 і вас закликаємо робити так само, щоб наступний рік не був як цей. І почну з бліц-опитування. Американський журнал «Тайм» назвав 2020 рік найгіршим у сучасній історії. А як щодо вас? Ось яким для вас був цей рік? Григорій, хотіла б з вами почати. Да. Ну, на самом деле, он был очень тяжелый, это первое, как для всех, не только для меня. Он был для всех. Он был такой непредсказуемый, полон сюрпризов, которые вначале мы там готовились к чему-то, потом увидели, что это все глупо, наше приготовление и все такое прочее. Но хотел бы сказать, что вот если кратко, 2020 год, он переменил общество всего мира. И статистики сейчас социологи подвели такой опрос. Ну, вы знаете, есть опрос, и что у вас на первом месте? Так вот, в 2020 году почти 90% населения планеты сказали, что на первом месте здоровье. Хотя раньше были материальные вещи. На втором месте мир. Мы тоже много не понимали, когда у нас началась война. Мы вспомнили наших бабушек, когда они все время говорили «лишь бы мир». Вот. И только на третье место сейчас переместилось материальное благо. Вот, с одной стороны, вроде как он тяжелый, непредсказуемый был, но он расставил приоритеты и считаю, что он расставил правильно. Может быть, люди теперь поймут, что надо беречь здоровье, надо беречь друг друга. Маю трохи підсумувати, бо це бліц. Нагадаю, для вас він був один з найважчих? Чи, враховуючи власне вашу діяльність, плюс-мінус... Ну, не самий важчий, але один з найважчих. Дякую. Олександре, як щодо вас? Насичений год событиями, і, скажу чесно, він був тяжелий. Ну, тобто він був тяжелий, але при этом були положительні моменти. Ну, от, я ж говорю, єдиний мінус, наверное, це відсутствие возможності, от, наверное, і віддохнути, і, скажем, максимально сблизиться с теми людьми, которые ты хочешь. Потому что многие как бы, на сегодняшний день дистанцируются, кто-то по убеждениям, кто-то действительно заболел, а кто-то... Тобто, незважаючи на ковід, на локдаун, на всі підприємницькі складності із цим пов'язані, це не найважчий рік для вас? Ні, він самий тяжелий, але в ньому було в цьому році дуже багато положительних моментів для мене лично. Тому я зараз... Плохо, ну я же говорю, мы делаем все с этого выводы. Знаете, как это говорил, у меня есть любимая поговорка: банкротство это временно, а бедность навсегда. Поэтому вот, знаете, всегда, как говорил, есть такой один бизнесмен, ведущий в Украине, Хмельницкий, его фамилия, имя не помню. Он говорил всегда: чем ближе дно, тем легче от него отталкиваться. Поэтому я надеюсь, что вот после этого года мы все оттолкнемся вверх. И штовхнемося у 21-й. Да. Хотілося б. Яна, як щодо тебе? Ну, я думаю, що варто його було б назвати не найгірше, а скоріше турбулентний або ж кризовий. А в принципі, як прийнято вважати, що будь-яка криза – це в першу чергу можливості. І якщо розглядати цей рік з точки зору політичного, власне, наскільки я розумію, якраз буду відповідати, цей так би мовити, за цей блок, так, то навіть на прикладі тих же виборів у Сполучених Штатах чи наших українських місцевих виборів, ми зрозуміли, що саме ось ця криза, вона дала можливості для багатьох політичних систем змінитися і переформатуватися. Як це буде працювати далі, побачимо вже в 2021-му. Рік можливостей, навіть так, я з цього боку не дивилася на 20-й, але це цікаво. Юрій, як щодо тебе? Я не вважаю, що треба слухати журнал «Тайм» в цьому плані. Я думаю, що кожен має робити свої виводи. Для мене він складним був в тому плані, що треба було переформатуватися психологічно і почати чуть-чуть по-другому жити. Я согласен, що було складно без... контактов. То есть я там, когда в первой волне закрыли нас, не ходил к родителям, что было очень сложно. Поэтому сложно было перестроиться, но назвать его прям каким-то таким трудным и плохим я бы так не называл. Надо жить по-другому.
Як не крути, головною подією року стала, власне, пандемія коронавірусу. Григорій, ви перша людина, від якої я почула таке спокійне, зважене, і все ж, я знаю, що захворію на коронавірус. Ще навесні ви казали, що перехворіють майже всі. Да. І от як, на ваш погляд, ситуація, яку ми маємо зараз, коли, на жаль, власне, є і чимало летальних випадків, це було неминуче, чи ми просто припустилися багато помилок? Ну, при пандемії це неминуче, але ж ми навчилися його лікувати, ми навчилися з ним справлятися. Ми, скажімо так, не були готові до цього всього. Тому що, опять же, спомнимо про тих китайців, вони нам дали неправильний алгоритм. Спочатку, коли ця пандемія розпочалася, ми дивилися на тих, хто це вже все пережив. Але алгоритм був неправильний, і ми зараз його взагалі передивилися, переробили, і працюємо по другому алгоритму, і видно, що на сьогоднішній день, якби вернути час назад, то воно було все по-другому. І смертей цих було б набагато менше. До ефіру ви казали, що і ЗМІ у цьому контексті себе неправильно повели. ЗМІ неправильно вели, тому що вони розповсюджували от таку, ну, я б її назвав би істерію. Тому що кожна людина, коли дивиться телевізор, у неї все нормально, абсолютно все нормально. Ну, ці жахи, які там показують по телебаченню, кожного дня якісь там заповнені лікарні, переповнені лікарні, не хватає того, не хватає того, воно наводить страх на людей. І людина зразу біжить куди? Давайте я перевірюся. І от оце, ну, безпідставне, скажімо, перевірки, безпідставні звернення цих людей, вони трошки створили таку ситуацію переповнених лікарень. Вони створили ситуацію якихось черг. Ну, взагалі-то вони не потрібні були, ці черги. Тому що людина повинна звертатись до лікаря, коли має якусь симптоматику. Має симптоматику, іди, лікар порадить. Є інститут сімейного лікаря, лікар по телефону порадить. Але все одно, кожному треба зробити КТ, кожному треба зробити ПЦР. І ми тільки що обговорювали про те, що ПЦР, от Ілон Маск, зробив в один день 4 теста, 2 із них позитивні, 2 із них негативні. І що? У одного лікаря. У одного лікаря. І що? До речі, хочу усіх долучити до цього обговорення. Як ви сприймали пандемію от на початку року? Тобто, я пам'ятаю, що десь у лютому приблизно про це ще жартували. Тобто, здавалося, що це там десь далеко, не в нас і так далі, спостерігаючи за подіями в Китаї. Але потроху, от я знаю, що вже тоді були журналісти, які досить серйозно сприймали цю інформацію, там запасалися дезінфекторами, тому що очікували, що жахне ось-ось. Юрій, як ти сприймав тоді? Ось, власне, перша звістка. Ну, поначалу я вообще никак не отреагировал, когда вот уже это вышло на уровень государства, и нам сказали сидеть дома, придумывали штрафы в 17 тысяч гривен. Я начал опасаться этого, потому что, ну, если государство говорит, что выйдешь на улицу без маски и получишь штраф или сходишь в магазин, то это стрёмно. Я вообще 3 недели никуда не выходил, сидел дома, ел то, что дома есть. Дисциплинованный. Да, да. Ну, я выходил вечером, чтобы нагулять 8 тысяч шагов и подышать свежим воздухом, вот, и все. А потом я вот расстроился, что это не работает, ну, в плане государственных начал, никого не штрафуют особо, все штрафы обжалуются в суде, и подзабил немножко, потом ездил там, гулял. Но все равно я боялся, что придет какой-то милиционер и скажет, полиционер, скажет, что что вы тут гуляете у нас на берегу, на набережной линии запрещено гулять. Яна, це помилка з точки зору держави, ось ці перші заходи, які ще були навесні, коли, ну, такого рівня і такої кількості інфікованих ми ще не мали, а такі, ну, жорсткі міри і, знову ж таки, якась така паніка, нагнітання. Ось лучше перестараться, аніж... Я можу пригадати свою історію з цього весняного локдауну. Я працювала на той час на Суспільному мовнику, який був віднесений як засоби масової інформації до критичної інфраструктури, тому фактично ми працювали, нас локдаун як такий не зачепив. Перше, що кидалося в очі, це те, що, ну, я намагалася пішки доходити до роботи для того, щоб там не взаємодіяти з громадським транспортом і все ж таки більше прогулюватися. Це те, що були абсолютно пусті вулиці. І ті поодинокі люди, які зустрічалися на вулицях, ну, складалася така надзвичайно гнітюча атмосфера, а потім другий
такий крок, і який, як на мене, з політичної точки зору був найменш вдалий, це коли наш головний санітарний лікар заборонив людям відвідувати парки. І, власне, наш дендропарк, коли він на певний період зачинився під час весняного локдауну, це посіяло ось таку максимальну паніку серед людей, тому що люди не розуміли доцільності цього кроку. І зараз ми розуміємо, в принципі, з медичної точки зору можуть підтвердити, що це було абсолютно абсурдно, тому що свіже повітря ніколи не завадить людям. Навіть необхідно. Так. І це зіграло такий злий жарт уже зараз нам, коли ми маємо там по 15, по 16 тисяч хворих за добу, коли люди вже до обмежувальних заходів ставляться досить критично. Тому що, пригадуючи слова головного санітарного лікаря, коли він говорив, що ось ця міра про парки, вона використовувалася для того, щоб просто залякати людей. Ну, фактично, і майже такі формулювання так використовувалися. І держава у особі такої посадової особи визнає, то тепер, звичайно, люди вони будуть оцінювати будь-які заходи, які будуть застосовуватися державою з точки зору, ну, можливо, це все ж таки перевищення повноважень і певний тиск на суспільство. Олександр, ви пам'ятаєте, як ви дізналися? Ой, я дуже сильно хорошо пам'ятаю. Ми ж как бы займаємося ресторанами, да, как бы основна вид діяльності, ну, з партнерами, я веду. І коли об'явили перший локдаун, я вам скажу чесно, це було як по голове обухом, потому что мы привыкли жить в размеренном темпе, мы привыкли, что у нас есть определенные остатки товара, у нас там есть как бы договоренности с нашими партнерами, поставщиками. И когда вот, без, вы же помните, без предупреждения, 17 число обрубают, все, приходит письмо, как бы нельзя работать. И у нас, а у нас на, ну, колоссальные остатки на, ну, как бы по кухне. У нас как бы есть определенные обязательства перед там, банками, перед поставщиками. И мы, если честно, вот, я не знаю, как мы вообще выдержали этот... потому что локдаун тогда затянулся 17 марта по 22 мая. Вы помните, да? Вот, открыли летники. И я вам скажу, мы очень сильно, скажем, финансово похудели все абсолютно. Потому что мы за свои деньги там... Мы работали минус, лишь бы как-то людей выводить хотя бы там, чтобы они на доставку работали. И, ну, я скажу честно, доставка, вот эти мифы со стороны там руководства и государства, и наших местных о том, что на это можно сделать деньги, поверьте, это ноль. Это даже минус огромный. На сегодняшний день, я больше вам скажу, вот из 6 кафе-ресторана у нас только один дал немножко прибыли. Все остальные были минусовые, и мы приняли даже решение один, самый большой на Полтавске, закрывать 1000 квадратных метров, потому что на сегодняшний день мы, ну, не видим дальше как бы смысла развиваться. Но мы еще говоритимо, да, и про локдаун, просто... и про карантин. А касательно, вот, самый, а я, касательно вот пандемии, я был вообще протестантом, скажу честно, и я, даже мне где-то стыдно, наверное, потому что мне эта ситуация напомнила, вот как, знаете, выборы Ющенко были, одни были за синих, одни были за оранжевых. Вот то же самое произошло с локдауном. Все были, кто-то кричал, ой, смотрите, там вагонами людей вывозят мертвых, значит, в Италии, помните, да, эти фотографии, снимки. Вторые кричали, да нет. И вот я вам скажу честно, я, наверное, рад, что мы тогда не повелись. Мы тоже, мы живем в центре. Супруга и с ребенком каждый вечер пытались ходить в парк, хотя было все в красных ленточках, как вы знаете, в американских фильмах. И, ну, мы гуляли, и это было страшно в том плане, что мы ходили, и мы могли за, вот, за всю дорогу встретить одного человека вечером. Это было вот прям, прям некомфортно. Хотя мы всем говорили, что это неправда, пандемия. И, наверное, она и была неправда на тот момент, потому что действительно заболеваемости в Украине ее практически не было. Вот, и экономика, наверное, была бы другая сегодня, если бы мы тогда не вели, а вели сейчас. И бы все поняли, что да, действительно есть проблема, ее вели, мы бы ее пережили, экономически потеряли, но при этом бы все остались работать. А так мы, вот ресторанный бизнес, там, кинотеатры, ну, вот, вся сфера услуг, она просто понесла колоссальные там убытки. Если, допустим, там, парикмахер мог себе домой принять человека и заработать какие-то 2, там, 2 гривны, условно говоря, то ни рестораны, ни кинотеатры, ни детские всякие развлекательные комплексы, они просто этого не могли сделать. И вот Григорий сказал же сегодня о том, что, ну, мифическое там мнение о том, что через перчатки не передается. Да оно вообще не передается, если это как бы, да, вот это. Абсолютно. И я хотел бы, чтобы руководство страны это услышало, и, вот, и, возможно, города, о том, что не надо ходить и прессовать этих предпринимателей, которые на сегодняшний день так на грани выживания. А мы на сегодняшний день платим и налоги как бы государства. Реально неплохие налоги. У нас тут трудоустроенные люди, как бы, которые за это получают заработную плату. Никто этого не слышит, они бегут все оштрафовать, какие-то выписать протоколы там и все остальное. Ну, это, ну, смешно на самом деле и печально в то же время. То есть мое мнение вот такое. А бы такие невеличкий підсумок зробити, чи ви хотіли додати? Я хотел просто сказать о том, что, ну, есть пути передачи болезни.
разных болезней, разные пути. Это было надо установить. И оно было установлено, потому что мы знаем, как бороться с вирусной инфекцией. То есть вирусная инфекция коронавируса, она была открыта в начале прошлого века. Я вот сейчас точно не могу назвать, это или 1916, или 1917 год. Уже знали о коронавирусе. Мы по микробиологии учили коронавирус как одна из вирусных инфекций. То есть все, что происходит, оно происходит как-то так, вот кто-то на кого-то смотрит. Вот, а что там делают в Европе? Ага, делают в Европе. Давайте мы тут тоже что-то сделаем. А что делают в Америке? Давайте и мы будем как американцы. А самые главные неправильные направления дали китайцы. Они вообще неправильный алгоритм дали. Это первое. Второе, что надо учитывать. Густота населения Китая и густота населения Украины. Ну, смешно прямо. И повторять то, что делают китайцы. Но мы знаем путь передачи, мы знаем, сколько этот вирус живет, мы знаем, что он 1.5 метра, и дальше он не живет, на поверхностях не живет, на ручках не живет. Вы вспомните, как этой хлоркой терли все ручки. И все ходили под мышкой с антисептиками. И вот здесь прикоснется к этому, и сразу себе на руки антисептик. Перчатки появились только тогда, когда уже руки не выдерживали этих антисептиков, начали одевать перчатки. Кому это надо? Никому не надо. Поэтому, если наши те высокие чины, которые так все это проанализировали, сделали бы правильный алгоритм, нету заболеваемости. Зачем? Я помню, в апреле месяце только пришел первый транш с Китая, и привезли эти ПЦР-реакции. Швидкі тести, як вони називають, вони взагалі нуль. Їх треба вибросити і нігде не приміняти. ПЦР-реакції, так, да, вони прийшли. Ну, то, що ми говорили про Ілона Маска. Один положительний, один отрицательний. Я, як доктор, як гражданин этой страны, как бизнесмен, как просто человек. Я против этих локдаунов. Надо выработать. Вот носите маску, да, это правильно, носите. Ходите гуляйте, ходите. Новый год идет, сейчас позакрывают все учреждения. Ну, вы соблюдаете эту дистанцию? 1.5 метра столик от столика, и все. Не, ну, администратор отвечает за вот эти правила. Да. Если нарушаем эти правила, наказывайте. Если мы соблюдаем эти правила, не запрещайте. Вот и все. Я хочу ще такий коротенький прогноз у вас запитати на 2021 рік. Оскільки вже маємо у світі вакцину, оскільки йдуть розмови про те, що наступного року вона має з'явитися в Україні, як ви вважаєте, чи вдасться нам зробити так, аби 2021 рік пройшов не під знаком пандемії? Чи це з нами ще смотрите, надовго? Сьогодні, взагалі-то, я от утром вспомнив о нашем договоренності і о вот этой передачі, і вспомнив ще одну дату. Роберт Кох, который вот в этот день, именно в этот день, открыл туберкулезную палочку. Роберт Кох, который один из первых начал работать над прививкой против туберкулеза. Скажите мне, туберкулез есть? Прививка работает. Не будет оно работать вот так поголовно. Говорят, что появится вакцина, эпидемия закончится. Не закончится. Она закончится сама по себе, к маю месяцу, по моему прогнозу. Цікаво, запам'ятали. А объясняю почему. Потому что были эпидемии до сих пор. Они были. И вот эти эпидемии, они имели определенный срок, период. Вот оно как приходило. Даже та же испанка, вот вы наберете в интернете и почитаете про испанку. Вот она неожиданно пришла на нашу землю, много народа погибло. Точно так же она неожиданно и закончилась. Стосовно виборів і взагалі політичної складової, тому що цьогоріч, особливо якщо говорити про місцеві вибори, я ще не пам'ятаю такого ажіотажу серед політиків і такої байдужості серед виборців. Яна, тут до тебе вже буду переходити. Як ти вважаєш, з чим пов'язана така ситуація? І наскільки це взагалі має дивувати? Я не думаю, що це має дивувати. По-перше, я вважаю, що демократія як така в Україні і взагалі в світі –
завдяки пандемії показала дуже багато своїх слабкостей. І те, що демократія у сучасному світі, вона не здатна відповідати на цілий ряд викликів. Але, звісно, тут ми можемо сказати про те, що там кращої форми правління поки що людство не придумало, тому ми намагаємося справлятися в тих умовах, в яких ми наразі існуємо разом із нею. Якщо переходити на рівень місцевих виборів і того, що у нас відбувалося, те, що багато людей не дійшли на дільниці, ну, перша і банальна причина, яку ми всі з вами спостерігали, мабуть, коли ми приходили на дільниці, і, мабуть, що на кожній доводилося вистояти там від 15, деякі навіть там години, півтори години, щоб постояти в черзі і зайти безпосередньо на дільницю і проголосувати. Ну, я була навіть свідком того, що люди просто підходили, стояли по 5-10 хвилин, розверталися і йшли, говорячи про те, що, ну, у мене немає такої достатньо сильної мотивації, аби витрачати 40 хвилин свого часу, стояти в цій черзі і, відповідно, проголосувати. Звісно, тут може бути питання, да, до громадянської свідомості, чому людина... До речі, так. Вибач, будь ласка, мені цікаво. Давайте таке коротеньке опитування. Хто голосував на місцевих, Юре? Я голосував, так, звісно. Я не голосував, супруга голосувала. А ви? Я не смог, сьогодні просто уїхав. Ну, желання було. Я голосував, пішов із мамою, із донею, із дружиною пішов. Але ж тут вона правильно підняла таке питання. В ресторан іти не можна, де можна соблюдати оці всі правила і їх контролювати. На вибори іти можна, бо це треба. По-перше, по-друге, ви бачили, що біля цих виборчих дільниць ніхто, відповідно, ці півтора метра не витримував. Правда? Не витримував. І якщо вже заходили, ну, ніхто ж і зауважень не робив, хоча там і міліція була, і якісь наглядачі були, і, ну, і виходить, що те, що ви піднімали питання, абсурдність оцих дій, які не виконуються самими ж нашими керівниками. І люди собі дивляться, думають, ну, хорошо, на вибори можна йти, в ресторан нельзя, на вибори можна йти, в парк нельзя. Ну, абсурдно. Яна, ми тебе трошки... І тоді наступає в душі таке розочарування. Що ж воно робиться? Ми тебе трошки... ми всі дурні, да? Ми тебе трошки перебили, мені цікаво, тобі вдалося проголосувати? Так, я проголосувала, я вистояла, я засікала час, здається, 40 хвилин я стояла в черзі, поки мала можливість якраз вивчити там усі стенди, інформацію про всіх кандидатів, але знову ж таки не про це. Ось ця рекордно низька явка на місцевих виборах, яка склалася в Україні, якщо відкинути і трошки відсунути в сторону питання пандемії коронавірусу, я думаю, ставить перед нами питання можливості діджиталізації виборів, перехід їх в онлайн. Я думаю, тут якраз, власне, можна буде поговорити про це. Ну і якщо брати приклад із тих же виборів у Сполучених Штатах Америки, знову ж таки, ми бачимо, що там рекордна кількість і фактично більшість людей проголосували поштою. Тобто, фактично, можна подумати про впровадження таких методів. Тобто, трошки змістити акцент уваги із голосування на дільницях на інші методи. Цікаво, в мене ще не було можливості з IT-фахівцем обговорити ймовірність такого виду голосування. Що взагалі ви про це думаєте? Я взагалі не розумію. Во-первых, я сходив, у мене взагалі очереди не було. У мене була пуста дільниця на Балашовці. Я прийшов в 5 часов, я посмотрел списки, там от список на чоловік 40, я був второй, наверное. И вот эта женщина, что мне выдавала бюллетень, говорила, зовите всех соседей, у нас маленькая посещаемость. Вообще никого не было. Вот. А про... И вообще вот это мне не нравится ходить на вот эти участки голосовать, потому что, например, в Эстонии давно уже голосуют в электронном виде. И у нас уже, как бы, наверное, у всех тут есть банковские счета, в которых заведены наши паспорта, идентификационные коды, и мы все голосуем за громадские бюджеты тоже при помощи ЕЦП, через банки и так далее. Почему я до сих пор не могу зайти в онлайн и тыснуть кнопку? Скорее всего, потому что это... сложнее сфальсифицировать. Опять-таки, 100%. Это сложнее сфальсифицировать, и у нас уже на сегодня есть такая технология, как биткоин, в которой каждая следующая транзакция, точнее, есть технология блокчейна, биткоин – это яркий пример его, каждая следующая транзакция зависит от предыдущей. Почему мы не можем построить на этой цепочке голосование, тоже непонятно. Но подделывать такие голосования, особенно в каких-то малых количествах, например,
местные выборы легче поделать, чем значит, государственные. Ну, если можно, я ще трошки допомню. А фінансовські які тратиться? От скільки можна було зекономити гроші? Зекономити можна дуже багато. І фактично, я думаю, для багатьох політиків, чий електорат не дійшов на дільниці під час цих виборів, особливо, ну, хоча здавалося б, нам говорили, що головна група ризику – це люди старшого віку, пенсіонери, вони організовано дійшли на дільниці. А молоді люди, там фактично мого віку і старші, вони абсолютно не з'явилися. Тому, якщо були б впроваджені ось такі технології, і я думаю, політики, які орієнтуються на більш молодий електорат, вони якраз зацікавлені у тому, аби стати лобістами саме ось таких електронних технологій і таким чином залучати самих своїх молодих людей до активної участі у виборах. Знову ж таки, твої прогнози, коли це може стати, ну, не те, що реальним, а так, ну, більш можливим для реалізації? Не надто оптимістичні. Фактично, наша сьогоднішня влада, вона нам під час свого приходу обіцяла діджиталізацію і країну у смартфоні, і те, якими темпами ми бачимо це просування, а скоріше гальмування цих процесів. От перейдемо до локдауну, карантину вихідного дня, інтелектуального карантину і інших таких нововведень і нових термінів, що привніс 2020 рік. При тому, що більше значення, мені здається, вони мають навіть не стільки для здоров'я, а для політичної ситуації і для бізнесу. Олександре, як ваш бізнес переніс, власне, нововведення? Ви вже кількома словами сказали, але мені цікаво докладніше зупинитися на цьому, тому що я знаю, що ви вже... На цифрах скажу все. Як могли вже, тобто ви і доставку там додавали, чи вона допомогла, якісь новаторські методи, ну, власне, як ви викручувалися, розкажіть. Ну, да, первым, что мы подумали, наверное, мы купим сейчас сервис доставки, и все, у нас тут как получится, как пойдем зарабатывать деньги. Ну, у великих местах оно спрацьовывает. Да, працює. Але... В нашем городе, да, есть пару сервисов доставки, там не буду их рекламировать, как бы, ну, один из них, как бы, достаточно неплохой. И, ну, мы знаем их не цифры, как бы, ну, мы думали, сейчас мы тоже попробуем, у нас получится. Наши люди еще не готовы, знаете, вот, мы готовы покупать доставку с точки зрения, там, приезжать самим забирать, там, еще как-то, вот, и мы очень, она занимает очень много времени, именно, и, там, человеческого ресурса, именно временного. Мы попробовали, сколько мы где-то, месяца два ее покачали, и просто продали тем людям, которые... Ну, к этому имели отношение, сейчас они тоже в шоке, потому что, ну, то есть доставка не работает как таковая, то есть и говорить о том, что на ней можно сделать бизнес, точно нет. Было очень много мероприятий, связанных, там, знаете, с раздачей слонов бесплатных, то есть мы там и 1+1, там, и, ну, как-нибудь, только чтобы вот у меня есть товарищ, он тоже у него кафе в центре города, говорит, хоть буду 1+1 раздавать, может быть, хоть зарплату людям заплачу. Но это, ну, понимаете, смешно о том, что мы сейчас делаем все для того, чтобы хотя бы как-то выжить, я уже не говорю там заработать, выжить, и на сегодняшний день я говорю, а со стороны там даже вот, давайте даже государство говорить, хоть какая-то помощь была предпринимателям, я уже, ну, вот именно, никакой. Сейчас обсудили вопрос 8 тысяч гривен, смешно на самом деле, если честно, за эти 8, мы их даже не получим, потому что абсурдная там ситуация, они говорят, что те, кто платил в первую пандемию ЕСВ, те получат 8 тысяч, кто не платил, те не получат. Ну, вы же дали возможность не платить, а сейчас вот типа, как бы, вот, ну, вот все, на этом точка, потому что потом, вот вернусь к вопросу карантина выходного дня. Значит, в конце сентября, точнее, октября, мы уже набрали ряд там всяких мероприятий, дней рождения, вот это касательно объекта, который находится на Полтавской, там уже большая площадь, можно проводить детские комнаты есть. Взяли день рождения, праздники, там свадьбы, значит, с предварительных заказов, там, по-моему, 200 чем-то тысяч было, осталось аж на 20 тысяч. То есть все люди просто отказались, и все. И мы поняли, что в декабре ничего не меняется. Ситуация, то есть никто не заказывает особо корпоративы на сегодняшний день, все там по причинам боятся, кто-то деньги там экономят. И вот и все, там закрываемся. И остальные объекты мы смотрим еще месяц-два, как будет проходить. То есть на сегодняшний день выгодно закрыть помещение, платить просто аренду, это будет дешевле, чем содержать каждый день людей, потому что все равно объект, если будет работать, свет, заработная плата, налоги и все остальное, как бы плюс аренда. То есть на сегодняшний день проще платить аренду и сидеть дома, как бы, и ждать, пока придет вот май месяц, как бы, окончание пандемии. И я же еще раз бы хотел обратиться, возможно, к городским властям. Они, вот, и Андрей Павлович у нас, наверное, будет смотреть, там, надеюсь, мы за него все голосовали, надеюсь, что он станет мэром. Хотел бы, чтобы он тоже, как бы, может быть, там, поговорил с местными милиционерами там, и органами, которые ответственны за проверки, что не надо сейчас давить на тот бизнес, он и так на сегодняшний день переживает не самые лучшие времена. И дайте возможность хотя бы выжить ему для того, чтобы потом
чем-то пополнять там городские бюджеты, потому что мы же их пополняем. Вот хотели загнать. Я хотел бы еще один вопрос поднять по поводу фискализации вот бизнеса. Ну, это вообще абсурдно, на самом деле. Потому что фискализация на сегодняшний день, как бы, ну, она нужна, только вы сначала разберитесь у себя. Если вы отменяете там декларацию за коррупцию, ну, то есть и наказание, то и при этом хотите просто на бедных там людях заработать кучу денег. Ну, давайте вот уже поэтапно. Рыба гниет с головы. Начните сверху, люди посмотрят, что идут какие-то изменения, и все будут готовы там и фискализироваться, и все там, зарплаты белые платить. Вот на сегодняшний день подняли вопрос белых зарплат. За. Вот я двумя руками за то, чтобы жить, и да, и только сделайте нормальное налогообложение в стране. Ну, на сегодняшний день на одного, как бы, да, там, человека налогообложение 42%, да, у нас, по-моему. Ну, да. Ни в какой другой стране такого нет. Мы получаем... Можно я добавлю? С точки зрения потребителя, то, что происходит сейчас в сфере услуг, оно отлично работает. Я с радостью покупаю 1+1. Я кушаю 2 пиццы вместо одной за ту же сумму. А доставку забираешь? Доставку очень редко. Вот абсолютно... Правдиво, мне жалко денег. Я типа потрачу полчаса и за 40 гривен схожу пешком, вместо того, чтобы платить за доставку. Крайне мало нормальных доставок, которые доставляют вовремя и быстро. Есть вот доставки, которые обещают за 30 минут. Вот это мои любимые, их беру. Но они и акции не делают. Акции делают в основном другие, у которых доставка стоит много денег. И также хочу добавить, что очень много магазинов делают акции, очень много кофеен, которые вообще не думали раньше про то, чтобы появляться там где-то в социальных сетях, начинают предлагать что-то. С точки зрения потребления бизнес задвигался, бизнес начал делать что-то. Я понимаю, что это все... ну, и как вот человек какой-то логический, я понимаю, что это идет очень часто в убыток. Я вам скажу очень больше, часто. Я поправлю просто веру. Да. Мы и так делали. На самом деле никто не стоял на месте. На сегодняшний день, чтобы бизнес работал, любой. Вот маркетинг никто не отменял. И его было много. И дисконтные карты. Вот, допустим, я могу называть заведение вслух или нет? Вот, допустим, наше заведение, в частности, там Кавказский двор и Крылья, например. У нас... столько как бы карт лояльности роздано было, что мы и плюс эти все акции, которые мы проводили, и так максимально пытались гостей, ну как бы, скажем, их порадовать чем-то элементарно. А сегодня получается, это все остается, и дополнительно мы готовы, должны еще что-то давать и раздавать. Аренды никто не отменял, ну поверьте. Не, я благодарен, кстати, вот если нас посмотреть, есть люди, которые сдают помещение в аренду. Я им благодарен, что многие пошли действительно на. Пошли на зустрич. Да, вот я знаю много, как бы, которым не пошли, и люди, которые вот уперто говорят, нет, там нам ничего не интересует. Мои все, как бы, партнеры, слава богу, пошли. Они адекватные, они все поняли, вошли в положение, и за это я им благодарен. То есть я думаю, кто будет смотреть сегодня, они большой привіт і велика благодарність моїм. Я, до речі, чому запитувала про доставку? Не лише тому, що мені здавалося, що це в якійсь мірі, але може бути виходом, а й тому, що коли говорять про пандемію і про те, як вона позначилася, власне, на роботах, на робочих складових, то кажуть, що від цього виграла доставка і сфера IT, начебто була не затронута. Ну, тобто айтішники начебто і так звикли працювати віддалено, їх начебто не звільняють під час пандемії, ну і, в принципі, вони може створювати якісь там глобальні проекти, не виходячи з дому. Юра, які з цих стереотипів міф? То, що не затронуло, це, мабуть, відчасти міф, тому що айтішники так же само працюють на сферу услуг і там на ті ж самі кафешки, на ті ж самі кінотеатри і так далі. Тобто, якщо у роботодателя нет чим платити зарплату, то як це може не коснутися тих, хто на нього працює? Меня это отчасти тоже коснулось. Я работаю на шведскую компанию, и в Швеции наша компания взяла помощь от государства, от ихнего. Помощь заключается примерно в том, что работники в компании, это помощь малому бизнесу, работники в компании могут работать 40% времени, точнее работают 40% времени, работодатель не имеет права требовать больше, а получают они 90%, 94% от зарплаты. Вот эти 54% доплачивают государство, как бы работникам, за то, чтобы они сидели дома. Так как я не работаю по шведскому законодательству, а работаю как консультант, то нам сократили время разработки сначала на 30%, а потом на 20%. Таким образом, летом у меня был еще один выходной день, пятница, потому что 20% – это один рабочий день. Некоторые компании
посокращали, ну, при этом я мог вести переговоры, у меня достаточно лояльно это все проходило. Некоторые компании украинские просто в один день сказали, что работники работают за зарплату 50% меньшую. То же самое количество времени. По контракту работники начинали поднимать контракты, оказалось, что прав у них никаких нет, им надо дорабатывать как минимум месяц по этим условиям. Понятно, что ну, все это не просто так, а как бы из-за того, что экономика была в упадке. Но в целом IT растет, как и росло, потому что программист сейчас на рынке очень востребован, и без работы ну, сидеть долгое время крайне сложно. Крайне сложно. Ну, в принципе, так, вам и простейшие да. Иншу работу. Да, да, да. Ну, то есть, ну, сейчас, так как людей мало, хотя, ну, то есть, научиться быть программистом можно за один год, в принципе, и уже идти работать там на какие-то самые маленькие позиции младших разработчиков. Думаю, сейчас зараз да, я уже подумал, надо взять квалификацию. Это не сложно. Ну, то есть, все зависит от желания человека. У нас в городе есть бесплатная школа программирования, мы обучаем людей, и, в принципе, за год люди находят свою первую работу. Не все стают программистами, но вокруг программистов еще организовывается очень много, можно назвать это вспомогательным персоналом, на самом деле это просто команды. То есть есть проект-менеджеры, есть отделы кадров, есть директора. То есть на одного работника всегда будет три менеджера, и это неплохо. Это хорошо, это так работает индустрия сейчас. В общем, если подытожить, коснулось. Не так, конечно, плохо. Мне не приходится делать акцию, работаю два дня по цене одного. Но чуть-чуть коснулось. В целом рост есть, все типа хорошо. Я б ще хотіла зачепити таку тему, як ну, дезінформація, фейки, тому що разом із пандемією виникла ще й проблема з точки зору от такої медійної активності, яка не є конструктивною, скажімо так. Тому що у цьому році, певно, стільки ще фейків і конспірології в медіа я не бачила до цього. Скажіть, будь ласка, Яно, це результат політтехнологій чи просто результат низької освіти тих людей, які споживають цю інформацію? Це, скоріше, результат зниження рівня критичного мислення, тому що чим більше стає інформаційна хвиля, яка на нас просто зливається абсолютно з усіх каналів інформації, зранку ми прокидаємося, в першу чергу, що робить більша частина людей, вона бере свій гаджет, розблоковує його, гортає стрічку новин, не знаю, там, Укрнету, Фейсбуку, Інстаграму, будь-якої соціальної мережі. І коли ти постійно перебуваєш в цьому інформаційному потоці, особливо якщо, ну або людина в принципі любить відслідковувати інформацію, або це ще й професійно пов'язано, стає набагато психологічно важче фільтрувати інформацію, тому що, ну, якщо можна сказати, що в нашій психіці встановлені певні інформаційні фільтри, вони теж час від часу забиваються. А критичне мислення – це якраз та штука, яка має, ну я не знаю, яке навіть правильне слово підібрати, ну прочищати ось ці фільтри, які забиваються невідповідною фейковою, брехливою інформацією. Тому фактично просто інколи, якщо ви бачите якийсь дуже кричущий заголовок або якусь дуже емоційно забарвлену новину, варто на миттєвість навіть вимкнути телефон, вимкнути свій гаджет, відкласти його в сторону і зважити, продумати цю інформацію, яку ви щойно отримали, не одразу взяти і повірити у те, що ви побачили, а подумати, критично зважити і тільки після цього відкривати гаджет і гортати вже далі стрічку новин. Ну, фактично, це навіть це зараз не мої слова, це поради психологів стосовно того, як зараз у наші пандемічні дні варто працювати з інформацією, це давати собі ось такі перерви. Тобто ви щось там погортали, почитали, подивилися, закрили, подумали, обміскували ту інформацію, яку ви отримали. Зробили перерву, випили чашечку кави, чашечку чаю, розслабилися, і тільки після цього ви знову будете психологічно готові сприймати інформацію.
Ну, я ще завжди наполягаю на тому, аби шукати якомога більше джерел інформації, щоб можна було їх порівнювати і співставляти, тому що саме це і розвиває, власне, так, критичне мислення. У нас вже залишилось буквально 5 хвилин, і я хочу зробити таке і завершити таким бліц-опитуванням. Це скоріше про побажання і настанови. І собі, я думаю, глядачам це буде корисно. От з чим ми йдемо у 21-й рік? Які, можливо, висновки зробили, і, власне, що потрібно врахувати, аби наступний рік був класним. Григорій, давайте почнемо з ваших порад. Ну, по-перше, якщо ж так ми вже кажемо, то я поздравляю всіх наших глядачів з наступаючим Новим роком і бажаю їм, щоб цей Новий рік був набагато кращий, ніж цей, що прийшов. Але ж, ну, побажання яке? Здоров'я, щастя. Ну, той досвід, який ми набралися в 2020-му, він повинен бути з вами. Ви правильно підняла, Яна, таке питання. По-перше, що цю інформацію треба фільтрувати. По-друге, звертаючи до вас як ЗМІ, ви подивіться, от просто включіть любий канал. Любий, я не кажу ваший. І йде поток отрицательної інформації. Згоріла хата, розбилась машина, да, десь там щось упало, щось. І розбили, серед цієї негативної інформації немає в відсотках позитивної інформації. Тобто ця людина, яка сидить і дивиться на це все, вона собі думає, та слава Богу, що я живий, слава Богу, що я там, хата в мене не згоріла, і все. І от такі виводи. Але ж позитивні емоції, де вони? Треба позитивні емоції, щоб були в наших ЗМІ. От я хотів би побажати ЗМІ, людям побажати щастя, здоров'я, а ЗМІ, щоб було більше позитивних емоцій у наших глядачів. Спасибі. Олександре. Я теж хотів би всіх поздравити з наступаючим. Я хотів би, щоб 2021 був годом хороших изменений, знаете, чтобы действительно все, мы в этом году очень сильно все объединились, да, как бы, ну, в порыве в одном. Мы умеем только объединяться тогда, когда у нас какая-то беда. Это вот уже, как показывает практика. Я хотел бы, чтобы мы объединялись не только вот в моменте борьбы с бедой, а и в моменте, знаете, как бы, когда всем хорошо, тоже должны объединяться. Поэтому я хочу, чтобы 2021 подшел под лозунгом, прошел под лозунгом, это вот, знаете, мир, здоровье и счастье. Вот я хочу, чтобы всех это, вот эти три фактора объединяли. А мы, как бы, ну, как предприниматели, постараемся, вот, в свою очередь, тоже постараться выжить и сделать потом лучше, чем было. Вот так. Я же говорю, банкротство – это временно, бедность навсегда. Я еще раз повторюсь, да. Вот, и мы постараемся с этого банкротства выйти и выйти на новый уровень с новыми силами, потому что, знаете, отрицательный опыт – это тоже опыт. И мы сделали очень много выводов, мы научились оптимизировать бизнес, скажем, вот рестораны в частности, мы научились меньше тратить, потому что когда ты живешь, это, знаете, как любой бизнес, когда ты живешь свободно, у тебя есть деньги все время там живые, и ты там то захотел, то там, то докупил, давайте вот это еще купим. А когда ты понимаешь, что нужно действовать строго бюджета установленного, тогда и как-то и получается по-другому. Поэтому всем желаю, чтобы мы, все предприниматели, прошли, скажем, с высоко поднятой головой эту проблему, эту пандемию, и следующий год для всех стал успешным и хорошим. Так що всім здоров'я і побід. Спасибі, Яна. Я, власне, доєднуюся до усіх привітань з прийдешніми святами. І мені здається, що цей рік можна вважати ось таким підготовчим трампліном до наступних років, там, 21-го, 22-го. І мені здається, що наступний рік він пройде під знаком неформальної освіти. Тому що зараз дійсно дуже багато людей потрапляють у максимально кризові ситуації, втрачають роботу, розуміють, що декому у 40, 50, 60 років потрібно перепрофілюватися. Я б хотіла побажати усім не боятися цього. Життя у будь-якому віці, воно не закінчується, воно лише починається, і в будь-який момент можна перегорнути стару сторінку на нову. Величезний ріст аудиторії на Прометеусі може про це говорити, наскільки багато людей за 2020 рік, я точно цифру не пам'ятаю, але, здається, там на 4 мільйони виросла десь приблизно аудиторія. Це показує те, що люди не розчаровуються у ситуації, яка склалася, і намагаються, як і на початку програми,
говорили, що будь-яка криза – це можливості. І з будь-якої кризової ситуації в політичній системі, у життєвих ситуаціях можна витягнути можливості. Ну і таке ще невеличке побажання. Зараз ми всі відчуваємо тактильний голод, там не можемо руку потискатися, не можемо обійматися, щоб нарешті дійсно в травні вся ця ситуація завершилася і всі ми були готові до таких тактильних, гастрономічних, туристичних вражень і щоб у 2021 році всі були щасливі, задоволені. І за обіймані. Обіймашек побажала. Спасибі. І тобі на завершення Юрі слово. Я теж хочу поздравити всіх з наступаючим Рождеством, з Новим Годом. Хочу пожелати вам навчитися формувати свій інформаційний пузир. У мене, наприклад, телевізора 8 років немає вже. Всі важливі новини, вони мене знаходять самі. Програму нашу подивишся в Ютубі. Да. Тобто формируйте свій інформаційний пузырь самі, смотрите на те, що ви смотрите, перевіряйте інформацію, имейте критичне мислення. Якщо вам треба неформальна освіта, приходите в школу програмування, ШАП++, попробуйте програмування, і ви будете менше залежати від якихось внешніх факторів, я думаю. Ну, ми сьогодні про це вже говорили. І щастя, здоров'я всім це. Я вам вдячна, насправді, за те, що обговорення такого непростого року вийшло настільки теплим і інформативним. Ну, а, власне, глядачам також вдячна за увагу, принагідно доєднуюся до усіх привітань. Бережіть себе, будьте здорові, і нехай наступний рік буде значно кращий за цей. І навіть дещо компенсує усі втрати і незручності. Дякую вам за увагу. Мене звати Дарина Романська, це ток-шоу «Просто-непросто», і до зустрічі на телеканалі «Вітер».